Вечір добрий, команда «Подій» і я, Дар'я Растругуєва-Куценко, розповімо новини Донбасу станом на 18 годину. У Сєвєродонецьку бездомні собаки покусали 13-річну школярку. Сьогодні лікарі оглянули дитину та зробили перше щеплення від сказу. Як розповіла мати Лізи Вікторія Томач, подія сталася 23 жовтня надвечір на перехресті вулиць Вілісова та Космонавтів. Вчора ввечері моя дитина йшла з прогулянки по вулиці Вілісова. Йшла від сестри Шале до вулиці Науки. І раптом вискочили собаки, загавкали щенята, вискочили собаки і накинулись. Велика зграя, вона каже, мабуть, штук 10-12. Кинулись на неї, одна її почала кусати. Але знайшовся добрий чоловік на машині, поїхав на цих собак, треба почав сигналити і, ну як це, дитину відбив. Як розповіла журналістам керівниця інформаційної служби громадської організації «Зооконтроль» Наталя Зозуля, у серпні на замовлення Сєвєродонецької міської ради вони вакцинували та стерилізували 100 бездомних собак. Тоді місцеві жителі повідомляли про зграю собак в районі, де вчора напали на дівчину. До 22 гірників шахти імені Капустіна, які страйкують з 19 жовтня в забої, сьогодні приєдналися інші працівники, мітингували біля кабінету директора шахти Тимофія Мірошникова. Той зараз у відрядженні в Києві. Весь участок, плюс проходчики, ВШТ-1, ВШТ-2, всі підтримують забастовку, тобто ніхто не працює. Шахта работает ну, в режиме ну, жизнеподдержания, то есть водоотлив и горнемастера вентиляции. Сегодня утром в 6:45 выехал один горняк, 22 остается еще. А с каких причин он поднялся? Что за здоровьем? Ну, почувствовал, как со здоровьем у них там все в порядке, просто там... Ну, как он сказал, говорит, у него зубная боль. Кабинет министров Украины одобрил перечисление 300 миллионов гривен на погашение задолженности шахтерам. Я сейчас еду в шахту и донесу шахтерам о принятом решении Кабинета министров угольной промышленности. Як події повідомляли раніше, працівникам шахти імені Капустіна заборгували 18,5 мільйонів гривень зарплати. Там працює 800 людей. Зарплатний борг погасять шахтарям, які видобувають вугілля. У Сватовому ремонтують автомобільний міст через ріку Красна. Будівельники провели підготовчі роботи для заміни балок та укладки дорожнього покриття. Вартість капітального ремонту – близько 24 мільйонів гривень. Більше розкажуть мої колеги. Будівельники зняли з половини мосту кілька шарів асфальту та укріплюють колони. Капітально його ремонтували вперше за півсторіччя, говорить виконроб Сергій Биков. В цьому році ми плануємо замінити повністю половину всіх балок на одній половині моста по длині. Це з низової частини моста, всі балки і зробити... проезжую часть. Движение моста ограничиваться не будет. Будет временно ограничиваться в течение день, максимум два. Даже в зимний период пропускная способность моста будет такая, как сейчас на данный момент по временной схеме проезда. Сдать объект, згідно паспорту, планируют у грудня 2019 року. Если будет умеренно теплая зима, так скажем, то будемо производити роботи. Бетонувати не будемо, звісно, зимою, але роботи по арміруванню, по монтажу там, деформаційних швов, опалубка, установка, консолі. Ну, тут дуже багато робот, які можна производити в зимний період. Нині транспорт тут пускають по одній лівій смузі. Регулюють рух тимчасові світлофори. Поки зустрічний транспорт рухається, з іншого боку автівки стоять у черзі. Ні, не заважаюся. Все нормально. Довго стояти тут? Та ні, ну не довго. Минут по 10, я не знаю, світлофор. Звісно, тому автобус, що їде, заважає. Спішить, рейсовий.
тим заважає. Ну, може, навіть і грузовому транспорту заважає. Ми народ терпливо терпимо, ну, думаємо, що може скоро закінчитися. Тут то понятно, що делають туди, а от що підгорожує, от два рази зробили, денег викачали, а дороги нема, а штраф повишали. Оце проблема вже. Спереже, чим піднятися, треба спереду дорожки зробити. Дорогу, про яку говорить Сергій, почали ремонтувати у 2017-му. Підрядник зняв шар асфальту і зник, розповів голова Сватівської райдержадміністрації Дмитро Мухтаров. Зараз служба автомобільних доріг судиться з ним та визначила іншу ремонтну організацію, яка полагодить 3 кілометри шляху. Фірма передала до Сватового важку техніку та міні-асфальтний завод. Сьогодні вони починають фрезерування тих ділянок дороги, які потребують ремонту. І 26-го вже буде вкладатися органомінеральний слой на цю дорогу. І плануємо ми десь до 20 листопада покласти і нижній слой асфальту. І також роботи по завершенню, остаточному завершенню цієї ділянки, це 132-135 кілометр, він буде закінчений вже в наступному році. Але до кінця листопада дорога буде вже в нормальному, в гарному стані. Також, за словами Дмитра Мухтарова, триває ямковий ремонт у селі Містки та є домовленості із облавтодором про ремонт ділянки поблизу Маньківки. Юлія Щербак, «Події». У Маріуполі з 27 жовтня підвищать проїзд в комунальному транспорті на 1 гривню. Разова поїздка у тролейбусі та трамваї коштуватиме 5 гривень, в автобусах – 6 гривень. Детальніше дивіться у підсумковому випуску о 21-й. Бійці 55-ї артилерійської бригади «Запорізька Січ» повернулися до розташування військової частини після 6-місячного відрядження на сході України. Спочатку операції об'єднаних сил 30 квітня артилеристи виконували завдання в районах відведення, визначених мінськими домовленостями. За це 60 військовослужбовців бригади після повернення відзначили нагородами. У Запоріжжі захисників зустрічали родичі та волонтери. Щиро дякуємо, що наші лицарі, наші леви не пускають руський мір в Запоріжжя. Низько вклоняємося вам, любимо і пишаємося вами. Ваші козачки завжди з вами, були і будемо. Прийміть, будь ласка, цей хліб і сіл. Хліб родить чорна земля. Бажаємо, щоб такою ж чорною була ваша кров у ненависті до ворога. У боротьбі за нашу вільну, незалежну і єдину Україну. Бригада виконала бойове завдання, повернулася в повному складі, без бойових втрат. Надалі будемо проводити заходи відновлення боєздатності, відпустки особового складу. Тренувалися так, займалися спортом, підвищували свою фізичну витривалість, бойову навченість. Все як має бути. Настрій бойовий, дух ви самі бачили який. Люди заряджені, заряджені тільки на перемогу, на найпотужнішому заряді. І до новин погоди, якою вона буде завтра, дізнаємося просто зараз з прогнозів синоптиків Донбасу. У четвер, 25 жовтня, на Луганщині, за прогнозами синоптиків, буде хмарно, вночі дощитиме, вдень також невеликий дощ, вітер західний 7-12 метрів за секунду. Температура вночі плюс 5, вдень до 10 тепла. У Сєвєродонецьку хмарно, невеликий дощ, вночі температура повітря плюс 5, вдень на термометрі 10 градусів тепла. Дощитиме також впродовж дня й у Луганську, до 6 градусів вище нуля вночі та до 10 вдень. На Донеччині хмарно, вночі місцями дощ, вдень без істотних опадів. Вітер західний 9-14 метрів за секунду. Нічна температура повітря становитиме до плюс 1, денна найвища за 13 градусів тепла. У Краматорську так само дощитиме 1 градус тепла вночі та плюс 10 вдень. У Маріуполі хмарно, вдень без істотних опадів, вітер західний 9-14 метрів за секунду. Вночі на термометрі підніметься до плюс 4, вдень потеплішає до 13 градусів вище нуля. У Донецьку хмарно, вночі та зранку синоптики прогнозують невеликий дощ до плюс 4 вночі та 9 градусів тепла в день.
За багаторічними даними, найнижчу температуру повітря вночі 25 жовтня зафіксували у Сватовому у 2014 році. Тоді термометри показували майже 10 морозу, найтепліше майже 22 градуси вище нуля було в цей день у 1949 році. І на цьому в мене все. Більше новин на нашій сторінці у Facebook. Підсумки середи підіб'є мій колега Сергій Окішев вже о 21-й. Грійтеся самі та зігрівайте інших. І побачимося на UA Донбас.